хворіти стане дорожче. У Мінсоцполітики пропонують законопроєкт, який зменшує виплати за лікарняні та покладає більшу фінансову відповідальність на роботодавця. Як результат, співробітник, який втратив працездатність, може стати тягарем для своєї компанії і ризикує залишитися без роботи. Із чим пов'язані такі зміни, дізнавалася Лариса Субенко. Захворів, готуйся затягти фінансовий пасок. У Мінсоцполітики змінюють правила виплати лікарняних і не на користь українцям. Усе через фінансову діру в бюджеті фонду соціального страхування. І сума дефіциту значна. 2,5 мільярди гривень сьогодні. Фантастична сума. Вона пов'язана із тим, що минулий рік різко збільшилися виплати, пов'язані з коронавірусом. Люди почали значно більше хворіти, і ще й на фонд лягли зобов'язання фінансування людей, які були на самоізоляції. Вони ж теж були по лікарняних. Фонд соціального страхування існує за рахунок єдиного соціального внеску. Через те, що ковід вклав сотні українців у ліжка, а відрахувань не побільшало, з'явився значний дефіцит. А ще ситуацію погіршує тіньова економіка. Із 20 мільйонів людей працездатного віку ЄСВ сплачують лише 11. Вихід із кризи є, проте він тимчасовий – взяти позику у держави. Питання в тому, за рахунок чого фонд буде погашати цю бюджетну позику, тому що відповідності до законодавства вона має бути погашена до кінця фінансового року. Тож у Мінсоцполітики хочуть збільшити фінансове навантаження на роботодавців. За законопроєктом вони платитимуть не за перші 5 днів лікарняного, а за 10. Тож батьки з маленькими дітьми, які часто хворіють, та просто працівники з кволим імунітетом, невигідні для роботодавця. Люди будуть в буквальному розумінні цього слова вимирати на робочих місцях. Вмирати, зокрема, через ковід, інфікуючи, зокрема, інших людей, молодших людей, які приноситимуть цю хворобу безпосередньо в свою родину. І все це по вині Міжнародного валютного фонду і по вині уряду України. Федерація профспілок України закликає сісти за стіл перемовин прем'єра, президента, Федерація профспілок експертів і Міжнародний валютний фонд. Треба шукати рішення, як врятувати фонд соціального страхування. А ще має з'явитися спеціальна градація виплат. Якщо раніше 100% компенсацію отримували ті, хто має понад 8 років стажу, то тепер треба буде пропрацювати щонайменше 20 років. Якщо у вас трудовий стаж від 15 до 20 років, отримаєте 80%. Від 10 до 15 років – 70%. Тим, хто працює до 10 років, нарахують лише 60% від місячного окладу. Усі інші отримають лише половину. А наразі українці отримують компенсацію з кількамісячними затримками. – Вадим хворів на ковід на новорічні свята. Каже, недуга значно вдарила по кишені родини. Було десь потрачено на лікарство десь около 2000 гривень. От в цей момент мені роботодатель оплатив тільки 5 днів, а все остальное должно було заплатить государство. Но если раньше, как мне сказали бухгалтерии, они задерживали там на 2 недели, на месяц, то я получил выплату только через 2 месяца. Это новогодние были праздники, Рождество, было потрачено много денег, и как бы пришлось немножко затянуть пояс. І це ще не всі нововведення, пов'язані з лікарняними. У Мінохорони здоров'я розробляють електронні лікарняні листки. Система вже працює в тестовому режимі. Поки що онлайн-документ використовуватимуть поруч із паперовим аналогом. Це такий складний процес, в якому задіяно і Міністерство фінансів, і Мінсоцполітики, і Мінцифри, і Пенсійний фонд, тому що він повинен бути максимально зручним. Що це дає для громадянина? Він позбувається всіх от тих зловживань, які там, ми там чули інколи щодо паперових лікарняних, які були раніше. Тобто людина приходить до свого сімейного лікаря або до іншого лікаря, який на це має відповідне повноваження, і йому робляться огляд, якщо є потреба або за професійним захворюванням, або при якимось там гострому захворюванні, то відразу робиться медичний висновок в медичній інформаційній системі, до якої під'єднані зараз всі заклади охорони здоров'я. За планами міністерства, у роботодавця буде прямий доступ до електронного кабінету свого працівника, тож він отримуватиме інформацію напряму з лікарні. У відомстві запевняють, усі медзаклади України оснащені комп'ютерами та інтернетом, аби перейти в онлайн. Також нові правила поширюватимуться і на приватні лікарні, які підключені до загальної системи. Лариса Зубенко, Юлія Жешка, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтер».